Україна готується до будь-яких сценаріїв. Вчаться стріляти навіть психологині. Столична поліція проводить масштабні бойові навчання. Під час них опрацьовують навіть ті тактичні елементи, які для простих поліціянтів не характерні. Як військовики вчили полісменів воювати, Борис Сачалко бачив. Тут варто розуміти, що це не показові навчання. Тут немає якихось великих сценаріїв або легенд. А поліцейські відпрацьовують цілком практичні навички ведення бойових дій в умовах міста. Це найгірший варіант, який може бути. От зараз поліцейський вразив гранатою мішень, яка знаходиться на відстані буквально 50 метрів від нього. Кидали вже раніше? Ні, ще. Не кидали ще? Ні. Це перший раз, да, да. Будете? Страшно? Ну, трошки хвилююсь, да. Трошки хвилюєтесь? Да. Ну, не страшно, але хвилююсь, да. В принципі, понравилося. Хвилювався, але страху вже немає. Зараз чекую праву руку, оці усики, з гранати розжимаємо, щоб не рівненько було. І тоді по команді витягуємо чеку і зразу кидаємо. Поруч із новачками тренуються і вже досвідчені. Це так називаємо кільце із запобіжною чекою. Це перше кільце в вашій колекції? Ні, це не перше. Ще не перше, так? Ні. Тут варто розуміти, що це не Збройні Сили України, це не Нацгвардія, це звичайна поліція. Такі навчання проводяться системно, але в умовах підвищеної небезпеки вторгнення Росії, звичайно, що до них підвищена увага. От зараз поліцейський БТР намагається влучити у ворожу техніку, яка знаходиться в 300 метрах від нього. Кожен українець бачив таку поліційну техніку на блокпостах, при охороні мітингів. Втім, щоб вона стріляла, я принаймні бачу вперше. Проти легко бронірованої техніки і піхоти, звісно. Все, що попаде. Бачиш? Треба просто навчитись і попадати, і пристрілятись, і все, і тоді все стріляє. Порити з БТРом автоматні черги. Це намагається влучити в мішень Катерина. Перельот. Вона психологиня в головному управлінні поліції Києва, а в екстрених випадках теж бойова одиниця. Ви раніше стріляли? Ні, сьогодні перший раз. Сьогодні перший раз, так? Да. Які враження? Шикарні. Катерина не питає, на що її ці навички. Цього питання на тлі останніх подій в Україні і навколо неї тут взагалі ніхто не ставить. За інструкторів, нацгвардійці, спецпризначенці, поліцейські хочуть тактичної медицини. Перше правило медика – перев'язки багато не буває. Як попускається турнікет? Один обрід за хвилину. Вчить правильного переміщення по полю бою саперній справі може знадобитися. Особовий склад залучається для охорони громадського порядку в сірій зоні, де дуже багато установлено різного виду розтяжок. Вчать навіть рити окопи. Очільник столичної поліції каже, готується до всіх сценаріїв розвитку подій в Україні. Враховуючи всю ту інформацію, яка є, це перевірка і підготовка нашого зводного загону до можливого задіяння під час можливої збройної агресії. Навіть при веденні бойових дій є функції забезпечення, скажімо так, тилів, контрдиверсійна діяльність. Через полігон пройдуть не всі полісмени, це такий собі зведений загін поліції Києва. І залишаться вони тут, і тренуватимуться вони тут ще протягом кількох діб. Борис Сачалко та Роман Щербаков. Програма «Вікна СТБ».